Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». У студії Марія Котенко. І це новини. У Тернополі створили цілодобову гарячу лінію, на яку можна звертатися в разі підозри захворювання на коронавірус. Про це повідомила заступниця начальника міського управління охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, жителі громади можуть звертатися на номер телефону 098-441-59-81. Це для того, що, можливо, люди, які побували в Китаї, в нас є іноземні студенти, які, можливо, приїхали з країн, де є випадки коронавірусної інфекції, яких тривожить їхній стан, можливо, є якісь симптоми, це може бути просто респіраторна вірусна інфекція, щоб вони не ходили на прийом до лікаря і задавали ці питання, вони мали можливість подзвонити на гарячу лінію. Ольга Ярмоленко каже, на лінії працюють лікарі-інфекціоністи. Розроблений алгоритм дій працівника, який є на телефоні гарячої лінії. Він повинен визначити загальний стан пацієнта і його епідпоїздку, де він був, в якій країні був. І цей фахівець повинен сам прийняти рішення, який це є випадок. Не пов'язаний із коронавірусною інфекцією, або підозрілий, або ймовірний. Якщо цей фахівець визначається, що випадок є підозрілий або ймовірний, він просить пацієнта залишитися на лінії і передзвонює визначеним людям. Це 4 особи в місті Тернополі визначені, він їм передзвонює і доповідає, яка є ситуація. Ці 4 людей в конференц-зв'язку, незалежно від години доби, приймають рішення, який це є випадок. Визначають, хто дзвонить до пацієнта і розказують, які наступні дії з пацієнтом і з тими родинами, з тою родиною, яка є поряд нього. Це два лікарі-інфекціоністи, завідуючи відділом дитячого інфекційного відділення Дивоняк Ольга Миколаївна, Котубець Оксана Ярославівна, завідуюча інфекційним відділенням лікарні швидкої допомоги. Це є заступник директора обласного лабораторного центру, лікар-епідеміолог Панічев Володимир Олександрович, і я як організатор охорони здоров'я. Створити гарячу лінію вирішили на засіданні місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, розповіла Ольга Ярмоленко. За її словами, на цю лінію ще ніхто не звертався. Поліцейські завершили досудове розслідування щодо 3 осіб, які виготовляли і продавали фальсифікований алкоголь із підробленими акцизними марками у Тернополі. Про це повідомив заступник начальника управління стратегічних розслідувань Нацполіції області Віталій Кравчук. Це оперативне відео із затримання осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі підробленого алкоголю. Підпільний цех виявили працівники поліції та прокуратури. Він діяв півроку, розповів заступник начальника управління стратегічних розслідувань Віталій Кравчук. Встановлено, що організатором спільно своїми спільниками на території міста Тернополя організовано діяльність підпільного цеху з виготовлення фальсифікованої горілчаної продукції, на якому безпосередньо виготовлялася алкогольна продукція відомих брендових марок України, а також деякі види коньяків. В ході проведених обшуків було виявлено та вилучено понад 3 тисячі пляшок фальсифікованої алкогольної продукції, 6,5 тисяч підроблених марок акцизного податку та інше обладнання для масового виготовлення алкогольної продукції на загальну суму близько 1,1 мільйона гривень. Організував продаж тернополянин, йому допомагали двоє чоловіків. Вони працювали в гаражі в одному з сіл області. Купили обладнання, знайшли постачальників сировини і виготовляли алкоголь, розповів начальник відділу детективів Нацполіції області Юрій Барабан. Шляхом змішування води та спирту, це якщо горілка, а в випадку з коньяком це змішувалося спирт з водою та додавалися барники. Виробникам фальсифікованого алкоголю оголосили підозру за 3 частиною 28 статті Кримінального кодексу. Вчинення злочину організованою групою. За це передбачений штраф від 17 до 34 тисяч гривень, каже начальник відділу детективів Нацполіції області Юрій Барабан. За його словами, також оголосили підозру за 1 та 2 частинами 204 статті – незаконне виготовлення алкоголю у підпільних цехах. За це можуть оштрафувати від 51 тисячі гривень до 170 тисяч гривень. Діана Ярошенко, новини на Суспільному, Тернопіль.
Сьогодні о 19-й годині у галереї «Бункер МУС» у Тернополі відкриють виставку «Тривізії». Авторами робіт є три викладачі Тернопільської художньої школи імені Михайла Бойчука. Це Микола Дмитрух, Соломія Бурковська та Сергій Музика. В експозиції будуть 32 роботи, каже Сергій Музика. Тематика робіт – тотальний україноцентризм, любов до рідної країни. Виставка діятиме до 26 лютого. Це всі новини випуску. Наступний дивіться уже о 8:30.